Наші боксери Давид Худаєв та Микита Кожуховський. Хлопці з перших хвилин поєдинку дають жару та не поступаються один одному. Важко навіть визначити лідера. Та пізніше все ж Давид показує, хто на ринзі господар. І впевнено вириває перемогу у суперника. Суперник був хороший, що мені вдалося, я думав, що я хорошо тренувався, готувався до цього дуже довго, щоб поїхати на область. І було тяжело боксувати, тому що хороший суперник. А це вже два інших суперника – Єгор Седлецький та Владислав Куляда. Тут навпаки з перших хвилин зрозуміло, хто переможе. Майбутній чемпіон – боксер у червоному кутку. Він одразу почав атакувати і не давав шансу супернику відбитись. Але вже у другому раунді Єгор розійшовся не на жарт і виборов першість у бою, а пізніше й перемогу. Седлецький Єгор, дюша номер 7. За второе место Коляда Владислав, дюша номер 6. Когда он на меня летел, я его встречал прямыми ударами. Из-за этого я выиграл. Хочу стать чемпионом Украины. Інші хлопці теж тримали марку сильних боксерів і з кожним поєдинком доводили, що у Кривбасі зростають професійні спортсмени. Не може не тішити цей факт чемпіона світу з кікбоксингу Сергія Адамчука, якому пала місія нагороджувати переможців. Говорить, старт у боксерів гідний, та щоб хлопцям взяти вищу планку, треба продовжувати працювати у тому ж дусі. Это, во-первых, тренерский состав, соответственно, трудолюбие и мечтать, звание и регалии. И тогда можно прийти к своей цели и к чемпионским званиям. Триденні палкі боксерські бої завершуються. Всього обрали 14 переможців. Це хлопці віком від 12 до 15 років у різних вагових категоріях. За перемогу вони отримали не лише медаль та фірмову футболку, а й найголовніше – звання чемпіона міста. Бої дуже цікаві. Ребята показують хорошу підготовку. Я сподіваюся, що вони також достойно виступять на первенстві області, яке буде проходити в місті Дніпро. Ребята молодые, только начинают, поэтому много орехов в технике. Ну, это все поправимо, то есть им еще расти и расти. Нынешним переможцям бажаємо підкорити нові вершини і вже на обласному чемпіонаті показати свою міць наповну. Тож тримаємо за боксерське майбутнє Кривого Рогу кулачки разом. Олена Трунова, Максим Бовчалюк, Перший міський.